Дар'я Пилипів одягнена в сорочку, яку вишила її бабуся. Вишиванці понад 100 років. Це традиційна борщівська сорочка. Візерунок виконаний чорними нитками. Бабуся Дар'ї Федора Бойко шила її для своєї дочки. Мати Дар'ї брала шлюб у цій вишиванці. Хотілося, щоб ця сорочка була не така, як в кожного є. І найняли вони художницю з сусіднього села Шишківці. Цей взірець на рукаві, він йде навскосі, він коштував досить дорожче. 1,5 злотого за цей взірець платила бабуся. А ось ці, тут що спереду взірець, спереду це був злотий. На той час це були великі гроші. Колекціонери не раз пропонували купити її сорочку, але Дар'я не погоджувалася. Я кажу, але я її не продаю. Ну то хоч покажіть. Подивився, йому очі засвітилися. Продайте, продайте, скільки тисяч доларів, 5, 8. Я кажу, ви знаєте, ви мені навіть, аби і цю машину дарували, я сорочки не продаю. Жінка зберігає ще одну 100-річну сорочку. А ця сорочка так само вишита бабусею для мами, але вона вже, так можна сказати, більше була буденна. Ну, для таких, не так повсякденно, на роботу не ходила у цій сорочці, але такі десь вечорниці, якісь вечори, то мама одягала цю сорочку. Тепер, каже Дар'я, цю сорочку на свята вдягає її внучка. Стараємося зберегти сорочки, бо це ціни не мають ці сорочки. Безцінний дар. Досі зберігають традицію борщівської вишиванки в селі Горшова Мельницеподільської громади. Олеся Козак має 2 сорочки. Сьогодні одягнула ту, яку вишила сама. Каже, це святкова вишиванка, таку дівчата одягали на весілля. Процес вишивки він дуже давній. Його ним зараз майже ніхто не вишиває. І коли я подивилася, що щезає вже цей метод вишивання, я взяла у свекрухи сорочку, яку вона мала на весілля, підпорола саму ту вишивку, той метод, і тим методом я вишила оцю сорочку. А це оригінальна сорочка, яку носила свекруха Олесі Євдокія Козак. Вишили її в 30-х роках 20-го століття. Ця сорочка називалася «Буденка». В цій сорочці люди працювали, ходили в поле і вдома. Бачите, тут відразу пришито, як казали, підтічка і сорочка разом. Щоб тільки жінка встала, скоренько цю сорочку вдягнула, підперезала там крайкою, там горбатку взяла, щоб швидко, тому що наші жінки завжди були в роботі. Наталії незнайомі 94. У Грошовій жінка має особливу місію – вдягає на весілля наречених. Ось на цьому фото весілля її онучки Наталії. Я на весілля зібрала, може, більше як 100 наречених. Брала таку сорочку, я обирала, як я заміж виходила. Я свою вишиванку передам онукам, аби вони продовжували традиції грошівські, вишиванки грошівські. Ми зараз у Борщівському обласному краєзнавчому музеї. Тут зберігається одна з найбільших в області колекцій борщівської вишиванки. Кожну сорочку працівники музею збирали особисто, їздячи селами. На цій вітрині святкові сорочки характерні для Борщівщини. Таких у музеї більш ніж 100. Загалом в етнографічній колекції понад 1500 експонатів, розповідає вчена секретарка музею Леся Грабик. За її словами, найдавніша сорочка датується приблизно 1896 роком. Знайшли ми її в селі Горошова, її передали безкоштовно до нас, до музею, і, скажімо, вона святкового плану. Про те, що вона має, скажімо, що вона найдавніша, говорить навіть самий стан полотна. Для борщівської сорочки характерно поділення вишивкою, тридільне вишиття рукава. І саме уставка, підуставкова морщиня, як нас називали, чи курпіння, і рукав до зап'ястя. І от дуже цікаво, що от такими смугами, батогами ми бачимо на кожній нашій борщівській сорочці, чи поздовжніми, чи з кисними смугами вишивали рукав саме до зап'ястя. Соломія Струз, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.